У 1929 році, після всіх затверджень, харківський правопис надрукували та розповсюдили у школах, редакціях і видавництвах. А вже у 1933 році його несподівано оголосили небезпечним. Радянська влада наголосила, що правопис, мовляв, штучно відриває українську мову від російської. Лише уявіть, 50 тисяч слів, українських слів, тоді заборонили. В репресії потрапила і буква «Г», яка, до речі, з'явилася у нашому алфавіті ще у 16-17 столітті. Уявляєте, її назвали націоналістичною. Букву назвати націоналістичною, а потім викинули її звідусіль. Після тотальної заборони української мови почалися репресії проти митців. Цей період увійде в історію як розстріляне відродження.